Привіт, Україна! Настав час показати вам трішечки про сою. Ну, ми все про неї не знаємо, тому вибачайте. Те, що знаємо, те покажемо. На сьогоднішній день, ну, якби можна сказати, що по опадам вона у нас не ображена в цьому році, тому що якби були дощики, проходили, я думаю, вчасно. По чистоті, будь ласка, покажи, вище сої, якби нічого немає з бур'янів, не видно. Нічого не вийшло, проводилася, виходить, гліфосатна обробка вчасно. Візуально теж там по листочках, там може по кольору чи ще щось. Ну, наскільки я дивився інформацію про цю культуру, я теж особливо важких або небезпечних факторів я не бачу. Можливо, ви щось побачите. Ну, то таке, якби мікро-макро добрива, це все фігня, і ми в це все діло не віримо. Зараз вона у нас вже цвіте, і цвіте вже не перший цвіт, якби викидає. Хто пам'ятає, були... Ух ти, диви, прямо наверху вже, так? Я знімаю бобики. Ну, диви, прямо наверху, прикол. Я і не бачив їх. Коротше, хто пам'ятає, що у нас вона трошки якби рідкувата була візуально, так, на початку. І на сьогоднішній день вона вже розгілкувалася. Вчимося правильно, якби казати на неї, розгілкувалася більш-менш, в принципі, достойно. Є, звісно, місця, ну ось покажи, отут прямо, під собою ось Юро, тут, де капустка росте оце. Ну тут, вибачайте, тут вже дуже великий квадрат, якби нічого не було, тому вона не заклала, ну, не застелила своїми гілочками цей простір. Але от більш-менш ось так, де там, ну, було... Міжряддя 15 у нас же тут було, ну де там, припустимо, там штук 10 на метр чи штук 8 получилося, то вона все рівно це все діло заслала. Що ми взагалі дуже далеко не будемо йти, да, наверное, топтатися. Вона, в принципі, масивом більш-менш однакова, а з коптера трошки, я думаю, получиться щось зняти, покажемо та і все. Ну давай детальніше тоді. Що ми, до цього, напевно, да? Куща. От цікава справа, от воно ж не наче як кущ, да? А кажуть, що гілкується. Да? Ну не знаю, коротше, це таке думка. Значить, що у нас тут внизу? Давай оце якось показуй. В принципі, ну є низенько, бобики є прямо декілька сантиметрів, ну стрючки. Ну чи буде тут що, чи ні, це вже покаже час. Ну ось так ось, я не знаю. Як воно? Чи добре то є, чи погано? Ну, чи маленько, дивіться ось. Видно тобі там нормально? Щось видно. Щось але видно? Нормально. Ну, фокус є? Є. Ну, ось висять, якби є цвіт, є ще, є стрючки вже висять, більше, менше, якби. Зароджується життя, можна сказати. Тому, якби, так, щоб ще показати. Ось, листочок якийсь відмирає, ну, це таке, якби, Бог його знає. Розділю. Ага, ось окущ окремо. Ось він. Лобода маленька, але вона в'яне, бачите. Ну, їм світла мало ж. Ось гілочки. Рахувати, що ми будемо. Раз, два, три, чотири гілки основні. Ну, і маленькі розгалудження. Ну, це таке. Я просто не знаю вам, що саме показувати. Тому буду крутити отак перед камерою. Сподіваюся, Юра все більш-менш засніме нормально. А ви дивіться вже, що вам потрібно. Що хотілося б побачити. Значить, по висоті вона, по коліну, можна сказати, може трошки вище коліна. Ну, це трошки тут впадина, ось є там більша, вища. Я ж кажу, по висоті закріплення нижніх бобів, то подивимося вже по збиранню, що там, як там. Ну, будемо сподіватися, що втрати будуть мінімальні. Що по цьому? Що будемо виривати кустик, подивитися на беті? Ні. Та давай маленький, може, якийсь, а ні? Ну, так і десь отам. Подивись, де по краю, типа? Де випав. Ні, так ось дивися, такий ось в'ялуватий щось таке, от бачиш? Йому погано. Бобики, ну і що? Ну давай цей. Та давай цей, що там? Один я виру та і все. Мішок з тебе. Чи... Ой, блін. Це треба було лопату брати, так? Ну, конечно, я дірвав його. Вирішили не ризикувати ще раз, бо кожен кущ на рахунку у Юри, так? Угу. Тому пішов, взяв лопату. Ну така. Земелька, я скажу, у вас не фонтан. Ну, я не диви, немає, так? Да? А що должно бути? Ну, такі кульки, типа, на корнях. Знаєш, оці, що азот. Болячки, типу. Ні, які болячки.
Ну, нарости такі. Ну, що азот якби з повітря, оце ж засвоюють там чи що, дивись, голі корні. Ну, коротше, хлопці, до роздумів інформація, що до чого, що і як. Ну, я не знаю, як правильно, але, по-моєму, без інокуляції теж повинні там якісь бубочки бути, чи ці нарости такі на корні. На... Диви, як скрутило, да? Корінь, диви, який. Ну, нема нічого абсолютно. Ну, тим не менш. Ну, може, що врожай буде невеликий, або Бог його знає, якби доживемо, ну, побачимо. Такий кустик, бачу, він такий не сильно розвитий. Ні, ну не сильно, ну щось та є. А, ну він тормозить, да, диви, він тільки-тільки зацвітає, щось, бачиш? Може ще, хоча від фази, я думаю, не залежить. Він як починаєш рости, напевно ж будеш з азотом щось там вирішувати, з повітря добувати собі. Ну, коротше, просили просто корінці показати. Оце ж показуємо, немає, бачите, не знаю, може... Ну, ще, коротше, мені жалко ще виривати. Так що, отака історія з цією соєю. Тут по висоті, бачите теж, от якби від поверхні землі низенько бобики знаходяться, буквально сантиметра зо три. Ну, може вона ще підросте, може вони трошки вищі будуть, але це не факт. Ну, коротше, збирання покаже. Поле не ідеально рівне у нас, правда, ну, більш-менш старалися, хоч, ну, щоб не було горбів, якби, таких дуже сильних, дуже великих. Ось, що ще? Ну, в принципі, що ще тут показувати, да, я не бачу. Чистенько, чистенько. Волога була, дощики пройшли, цвіте собі, росте. Листочки, якби, ну, в нормальному стані. Нічого, слава Богу, поки що не їсть її, там, не яка тля, там, чи ще якась зараза. Розгілкувалась непогано, якби позакривала землю. Ну, от бачиш, ну тут пляма, ясно, ну так тут нема, он дивись. Ну, ця капустка росте, тут нема нічого, хто там її загілкує. А так більш-менш, якби позакривало. Так що, ну, якщо ще не так, напишіть, якби в наступних відео, може, в оглядах ми виправимося, покажемо те, що не показали стосовно сої, я маю на увазі. Ну, а на сьогодні все.